В Україні змінили правила руху на кругових перехрестях. Відтепер головна дорога завжди у транспортного засобу, що знаходиться на кільці. На території Дніпра таких перехрестів 8. І хоча нововведення діють з 28 квітня, не всі дніпровські водії знають про них. Було направлено інформаційний лист заступнику міського голови з переліком місць, з переліком перехрестів, на яких організовано круговий рух. А також надано вимогу до комунального підприємства «Дніпродорсервіс» на встановлення дорожніх знаків, які надають перевагу русі, а також встановлення обов'язкових знаків на всіх під'їздах до даних перехрестів. За 3 місяці до нововведень комунальники мали б встановити таблички, що заздалегідь попереджують про зміну знаків. У Дніпрі не було жодної. Втім, інспектор патрульної поліції впевнений, що зробити це просто неможливо. Як можливо встановити за 3 місяці до вступу в силу закону, якщо він навіть він не був ухвалений до того моменту. Хто знав, що їх треба встановлювати за 3 місяці? Або це дійсно юридична колізія, або представники держорганів просто знімають себе відповідальність за порушення закону. Встановленням табличок та знаків займається КП «Дніпродорсервіс». Відповідальність за це також на них. За інформацією комунального підприємства «Дніпродорсервіс» Дніпровської міської ради, виконано 50% загального обсягу робіт. Дізнатися причини такого стану речей у представників комунального підприємства не вдалося. У прес-службі міськради зазначили, що зараз все ще триває процес закупівлі знаків. Незрозуміло, як таке взагалі можливо. Нові правила діють більше 3 тижнів, а попереджувальних знаків все ще немає. Є 2 кругові перекрестки на тому ж Клочко, на Малиновського маршала. Конкретно не хватает знака 564, который оповещает о том, что изменена схема организации дорожного движения. Некоторые знаки, знак «Уступи дорогу» конкретно устанавливают или там, где его не видно водителям, или далеко очень перед кругом, он должен устанавливаться непосредственно перед круговым движением. Схоже, зараз саме час підключити до проблеми патрульну поліцію. Поліція повинна, безусловно, як-то моніторити цю ситуацію, або хоча б на тиждень повинен патруль в районі кольця як-то інформувати водителя про те, що змінили схему рухання. У патрульній поліції стверджують, через зміну у ПДД ще жодних аварій не відбулося. Втім, наша знімальна група переконалася, кожної хвилини ситуація може змінитися.